це був досить складний клеш, цікаві дебати. І, безумовно, ми вчергове зрозуміли, що це є якраз яскравим проявом тої гібридної війни, яку Російська Федерація веде проти України на всіх можливих майданчиках, включаючи юридичні. Я не хотів би забігати наперед, але нам дуже сподобалась емоційна складова всього цього процесу, і ми обережно, оптимістично очікуємо нашої перемоги в суді. So we expect the court to give a decision well within 3 months if we're lucky within. Ми очікуємо, що суд ухвалить рішення протягом 3 місяців, якщо нам пощастить, через 6 тижнів. Якщо ми виграємо або програємо, обидві сторони підуть до Верховного суду після цього. Так, це все не закінчиться через 3 місяці. The court proceedings today went very well. We're at the last stages. Судовий розгляд пройшов дуже добре. Ми вже на останній стадії розгляду в апеляційному суді Амстердама. Зараз суд має вирішити, чи розглядати експонати з 4 кримських музеїв як культурне надбання України, яке треба повернути Києву. Рішення буде винесено 31 серпня цього року. Я переконаний, що той, хто програє, піде до Верховного суду Гааги в Нідерландах. Тож нам схоже, що доведеться почекати ще 1,5 року, а може навіть 2 роки, перш ніж буде винесено остаточне рішення у цій справі. Українські радники зробили дуже гарну роботу, і аргументи української сторони виглядали дуже сильними. В той же час, якщо слухати аргументи іншої сторони, то вони походили від, скажімо, трохи слабеньких, закінчуючи такими відверто, ну, можна сказати, смішними з юридичної точки зору. Загалом враження у мене є дуже добрим. Я, чесно кажучи, очікую перемоги. І, ну, і вважаю, що це буде справедливим результатом, звичайно, всіх зусиль, які Україна докладала вже багато років. Насправді, мені здається, що дуже ефективно ми захищали свою позицію. Наші аргументи були беззаперечно сильними, і вони були від політичних, судополітичних так, аспектів, до таких достатньо практичних, вузькоспеціалізованих аспектів, які стосуються саме музейної справи і збереження культурних цінностей. Якщо говорити про позицію Росії, яка приховується під іменами кримських музеїв, то, звичайно, ми ці всі речі вже чули в 2014 році, в 2016 році, про право власності, про самобутність і незалежність Кримської республіки, про те, що Російська Федерація дуже допомагає зберігати українську спадщину, зокрема проводячи археологічні дослідження, що вже є нонсенсом і порушенням будь-якої конвенції, тому що виключно громадяни тієї країни, на якій проходять археологічні дослідження, мають право це робити. Тому мені здається, що наші аргументи сильні і суд прийме рішення на користь нашої держави.